Друзі, бажаю здоров'я. Мене звати Владислав Новіков. Це команда 24 каналу. В найближчі дві години будемо разом з вами аналізувати ті події, які сьогодні у нас трапляються в Україні і світі. І, зокрема, на полі бою. От з останнім будемо працювати найбільш потужно в цих двох годинах, які я анонсував. Будемо говорити саме з військовими експертами, аналізувати ті події, які трапляються саме і на полі бою, і в геополітичному сенсі також. Бо теж від геополітичних питань, які стосуються саме військової тематики, дуже багато всього залежить. Долучаю до ефіра військового експерта Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаю вас. Мої вітання, студія. Хочу розпочати нашу розмову з заяви сенатора США від республіканської партії Лінсі Грема, який відповів Медведєву. Він сказав, що використання Росії ядерної зброї проти України вважатиметься нападом на НАТО. І сказав так цікаво, пора протверезіти, усвідомити, що ваше варварське вторгнення в Україну не працює, піти і врятувати багатьох молодих росіян від безглуздої загибелі. Достатньо така серйозна заява, вона декого із моїх колег, і, в принципі, з людей так порадувала, потішувала, десь очарувала, скажімо так. Чи готове НАТО, Сполучені Штати відповідати дуже жорстко, як вони це анонсують? Знаєте, це питання, треба зрозуміти, що ця заява була політичною заявою, і коли ми переходимо у площину практичних дій, то знов-таки удар по Україні ядерною зброєю, так, буде розцінюватися як удар по НАТО за всіма наслідками, які можуть бути, але говорити про те, що це призведе до негайного втручання, там, висадки американського чи там британського, чи якогось французького, польського десанту на нашій території і вступ в війну, про це говорити буде зарано, тому що треба розуміти, що НАТО – це значно більше, ніж Україна, і треба розуміти, що НАТО несе відповідальність за стан безпеки, в тому числі і в інших регіонах, зокрема в районі Балтійського моря, Балтійських країн. Чи готове там НАТО вже долучитися до активних бойових дій? На мою думку, ще зарано про це говорити, тому що розгортання всіх необхідних підрозділів має завершитися, якщо я не помиляюся, до 27-го року. Тільки тоді можна буде говорити про те, що НАТО буде у повній бойовій готовності протистояти можливій російській агресії, якщо така агресія буде ще продовжуватися в той час. А такі заяви радше свідчать про те, що будуть задіяні додаткові заходи для того, щоб нейтралізувати можливе застосування Росією зброї, можливі певні політичні, на жаль, я так думаю, політичні більш кроки або блокування, наприклад, акваторії Чорного моря з метою унеможливлення застосування зброї там Російською Федерацією, в тому числі ядерної зброї, або блокування кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації в цій акваторії. Підкреслюю ще раз, після цієї заяви очікувати, що американці висадять свій десант і вступлять в бої на територію України, буде ще зарано. Це занадто оптимістичне припущення. Давайте далі продовжимо розглядати саме готовність НАТО. Будемо розглядати і в контексті провокацій саме і Вагнера, але перед цим хотів би проговорити ось цю новину, де ізраїльський і не тільки ізраїльський цивільний корабель прорвав оцю блокаду Росії. Також корабель, там три, якщо не помиляюсь, корабля, Греція та Туреччина, Грузія і ізраїльський корабель прорвали цю блокаду, як зазначається, не без допомоги і прикриття саме НАТО, Сполучених Штатів Америки, їхніх сил. Тобто, продовжуючи наш початок нашої розмови і готовність НАТО, ми бачимо, що вже певні активні дії, зокрема на Чорному морі, вони є. Тобто, як можемо далі розтлумачувати оцю готовність НАТО з огляду на ось цю новину з тим, що вони прикривали ці кораблі? Ви розумієте, ніхто не відміняв статтю 5 Хартії НАТО, яка говорить, що напад на одного з членів Альянсу розглядається як напад на всіх членів Альянсу. І саме тому проводилося супроводження і спостереження за кораблями, які йшли територіальними обводами країн-членів НАТО,
щодо можливої акту агресії або провокації з боку Російської Федерації. Російська Федерація чітко усвідомлює всі наслідки того, що вона могла б отримати після нанесення якогось провокативного удара у не в міжнародних водах, а в територіальних водах тих країн. Тому це було абсолютно передбачено, адже навіть Російський Союз ніколи не наважувався, Радянський Союз, вибачте, ніколи не наважувався нападати на країни-члени Альянсу ще в ті часи, коли його військова могутність була неспівставно більшою, ніж теперішня Російської Федерації. Тому це було абсолютно передбачено. І, власне, ми вже розглядали такі варіанти так званого каботажного супроводження вздовж берегів Чорного моря, не виходячи у міжнародні води, міжнародну акваторію. Тому ми просто побачили, що Росія, крім пафосних заяв, не може нічого вдіяти, якщо суда проходять по території або по акваторії країн-членів НАТО. Тому що вони абсолютно чітко усвідомлюють всі наслідки цих дій, плюс моніторинг і контроль з боку Сполучених Штатів. І, якщо я не помиляюся, там було 4 повітряних судна, які здійснювали контроль і спостереження за переміщенням цих кораблів. Воно призвело, власне, до того, що росіяни, наш противник, не наважився нанести якийсь удар, тому що це було б смертельно небезпечно для нього. А виходить, це був і виклик для НАТО в тому числі, бо з такою ситуацією, наскільки я розумію, вони не часто стикаються, і певною мірою вона для них нова. Тобто психологічно вони повинні були обрати цей шлях відповіді саме військовим шляхом, бо ми знаємо, як Росія зухвало себе поводила, і приводячи приклад саме безпілотника MQ-9 Reaper, який вони потопили, ну не прямо, скажімо так, а спустивши пальне, але все ж таки досить по такому принципу, я б назвав, слабоумія твага вони робили. І тут виходить так, що це був не тільки виклик для НАТО, а ще й досвід. Вони побачили, що вони можуть без Росії, конкретно можуть без Росії, продовжити оцю історію з зерновим коридором. Ну, абсолютно. І давайте не будемо забувати, що турецький Чорноморський флот, тобто флот країни-члена НАТО в Чорному морі більше, ніж всі флоти всіх країн Чорноморського басейну разом взяті. Тому можна передбачити, що у разі загрози, в тому числі турецькому кораблю, в турецьких територіальних водах, Росія могла б нарватися на таку дуже активну відповідь, таку приблизно, як вона отримала під час збиття російського літака, який пролітав над територією Туреччини. Тобто тут жодних сантиментів ніхто не очікував, і Туреччина має всі можливості і військові, і технічні нанести відповідний удар, який би нейтралізував можливу загрозу, і протиставити цьому удару Росії просто не було нічого. Тому вони просто не ризикнули, побоюючись фактора сили, який вони мали перед собою, здійснити будь-яку провокацію. Що може говорити про те, що, використовуючи такі алгоритми, ми можемо продовжувати дію зернової угоди без дозволу з боку або погодження з Російською Федерацією. Продовжуючи вашу думку, на прикладі того, що без Росії можна продовжувати оцю зернову історію, виходить, що ці 30 країн, які збираються для того, аби проговорити, як же ж вирішити ситуацію війни в Україні, знову ж таки, без Росії, виходить, це продовження якесь певне вже. І ми бачимо не тільки на військово- і політичній картині, коли зерно пройшло, не тільки таку ситуацію, а бачимо, що й інші країни, які начебто підтримують Росію, вони збираються без неї, даючи їй певно якийсь сигнал, говорити, як же ж вирішувати їхню ситуацію. Теж досить цікава історія вимальовується. Так, абсолютно. Треба розуміти, що ті країни, які зараз збираються на або зібралися вже на обговорення ситуації, в тому числі в зоні україно-російської війни, вони цілком дають собі розуміння того, що ситуація складається таким чином, що ця війна може зачепити їх інтереси, і таким чином вони будуть намагатися мінімізувати негативні наслідки того, що може статися. І, звісно, вони намагаються знайти такі кроки, які б мінімізували
можливий удар по їх економіці, в першу чергу, по їх стабілізації, стабільному існуванню, в першу чергу. Тому Росія зараз опинилася, знаєте, в такому статусі ізгоя, і вона, в принципі, вже не має фактично можливості впливати, повномасштабно впливати на геополітичну ситуацію в світі, тобто вона обмежується, знаєте, такими, ну, скажімо так, регіональними діями або такими певними обмеженими діями, які вона ще собі може дозволити в окремих країнах. Ну, зокрема, в Нігерії або в інших країнах Африки, де вона має, в тому числі, військову присутність у вигляді вагнерівців. Угу. Розглядаючи, хочу продовжити все ж таки розглядати тему готовності НАТО, оскільки ми досить деякою мірою інколи сильно критикуємо наших партнерів за те, що вони не зважуються на ті чи інші дії, розглянути їхню готовність з тої точки зору провокації Вагнера з території Білорусі на Польщу. Ми розуміємо так, що дійсно тих сил вагнерівців, не для якого військового рішення, якої будь-якої ситуації, їх не вистачить, навіть якщо їх пустять у хід. Але для дестабілізації політичної це досить непоганий варіант. У Путіна є кейс прикладу роботи таких груп в Криму під чужим прапором, скажімо так. Чи може він використати групу Вагнер в цьому відношенні, направити там 1100 бійців, 500 бійців саме на Польщу, аби подивитися, яка буде реакція у НАТО? Чи зголоситься об'єднатися альянс в цьому відношенні, якось діяти відповідно. В цьому контексті що ми можемо побачити? Ну, ви знаєте, цілком ймовірно, що може, і тут йдеться навіть не про 100, 200 або 500, як ви сказали, тут йдеться про невеличкі групки, 5-7 чоловік, які можуть бути інфільтровані на територію Польщі, на територію Балтійських країн задля вчинення провокацій. Плюс вже є, знаєте, певні посили такі, які вже звучать з уст того ж самого Лукашенка, того ж самого Путіна, що вони нібито не контролюють Вагнера, це взагалі якась недержавна інституція, а Лукашенко, за його словами, ледь стримує вагнерівців щодо того, щоб вони не здійснили якийсь похід на Жешов, що виглядає дуже кумедно, або там на Варшаву. Таким чином створюються такі передумови, за якими ми не можемо виключити можливість провокації з боку вагнерівців на території Польщі або країн Балтії. І країни Балтії, країни і Польща, власне, усвідомлюють цю загрозу, і саме тому вони переміщують туди додаткові підрозділи, створюють таку щільну лінію оборони, заслон, якщо хочете, щодо намагання вагнерівців просунутися на ті території. Чому? Тому що ми попадаємо в такий казус, про який ви говорили. Росія скаже, це не ми, нас там не було, ми взагалі тут ні до чого. Крім того, ну, знаєте, не обов'язково, щоб вагнерівці заходили на територію Польщі або Балтійських країн. Достатньо буде, виходячи з тих передумов, про які ми говорили, тобто їх умовно неконтрольованість з боку білоруського режиму або кремлівського режиму, вони можуть здійснити провокацію проти ядерного об'єкта в тій самій Білорусі. Вони можуть здійснити провокацію проти ядерних об'єктів на території України. І ви самі розумієте, як болісно реагує весь цивілізований світ на будь-які провокації і агресивні дії на будь-якому ядерному об'єкті. Тобто варіантів дуже багато, але загальна мета всіх цих дій вагнерівців, яких, ну, звісно, не можна списувати вже з рахунків, полягає в тому, щоб створити зони дестабілізації, дійсно подивитися, як на це буде реагувати НАТО, на що можна буде ще розраховувати у цьому поступі. Тому що, знаєте, юридичний казус залишається, адже дії терористів, які нібито не підпорядковуються жодній країні, ну, не можна розглядати як повномасштабне вторгнення або агресивні дії проти якоїсь країни, і тому задіяння альянсу так само не буде можливим. Тут, звісно, можна згадати при випадки в 2001 році, тобто вересневу атаку на Нью-Йорк, але там чітко за спиною терористів стояла влада Талібану в Афганістані, що призвело до певних наслідків. Знов-таки, це була точкова реакція. Тут ситуація виглядає по-іншому, тому що фактично при негативному розвитку подій, бойові дії або якийсь конфлікт може зачепити безпосередньо територію країн-членів Альянсу.
Навіть якщо це буде ось, а до речі, хотів додати, що Лукашенко сказав вже сьогоднішня заява, що він пожартував про бажання бойовиків Вагнера вторгнутись до Польщі. От так би мовити, все. Ну це, звісно, не відміняє того факту, що він це сказав, і не відміняє, звісно, того факту, що це головорізи, які знаходяться біля кордону Польщі, і Польща повинна якось реагувати. Але все ж таки, якщо ці будуть сценарії задіяні. Вони вже насправді не нові. У Європи, у НАТО, у США є кейс нашої країни, як Росія проводила всі ці маніпуляції. Тобто у них, напевно, якісь є протоколи реагування на оці 5-10 чоловік, які будуть намагатися робити провокацію. І чи вдасться НАТО до превентивного удару, наприклад, якоюсь далекобійною зброєю, тими ж, ну, чи тамагавками, чи будь-якими іншими ракетами, аби знешкодити групу «Вагнер» на території Білорусі? Ні в якому разі. Категорично заперечую ніяких ударів по території Білорусі або Російської Федерації для знищення якоїсь терористичної групи НАТО проводити не буде. Це категорично заперечую. Задля того оці деескалації, підтримка оцієї лінії, яку вони ведуть? Вони для цього не потрібно наражатися на небезпеку ескалації і задіяння такої потужної зброї, як далекобійних ракет. Вони нам їх не дають, ці ракети, розуміючи, що нам вони конче необхідні, а в такому випадку вони робитимуть все можливе для того, щоб не допустити поширення конфлікту на інші регіони. Повторюю ще раз, на відміну від Афганістану, тут мова йде про безпосередню близькість району потенційного конфлікту до країн-членів НАТО. І самі розумієте, підхід тут буде абсолютно інше. Що стосується протоколів якихось, ну ви знаєте, НАТО трошки повільно діє, і вони, вивчивши уроки України, зараз тільки приймають рішення політичні щодо розгортання систем боєзабезпечення або прикриття державних кордонів. Якщо говорити про трошки минулі часи, то за протоколами НАТО допускалася окупація Балтійських країн з наступним визволенням протягом 180 днів. Але досвід Бучі, досвід Терпіня та десятки висотень наших населених пунктів показав, що і одного місяця буде достатньо, щоб знищити все населення на тій території. Тому зараз НАТО досить активно шукає інші форми протидії, ну, зокрема, те, що вони розгортатимуть до 300 тисяч своїх вояків на східних кордонах НАТО. Вони зараз намагаються форсувати приєднання Швеції до Альянсу для того, щоб, ну, фактично зробити Балтійське море внутрішнім озером НАТО, заблокувавши російський Балтійський флот у Фінській затоці. Тому робота ведеться, але сподіватися на те, що НАТО буде наносити якісь удари по живій силі противника, це категорично виключення. Тільки пряма загроза застосування ядерної зброї, а вона виглядає дуже-дуже і дуже гіпотетично і малоймовірно, може викликати необхідність такої реакції із застосуванням конвенційних засобів ураження. Тільки така загроза. Все решта, ну, це неприпустимо. Це все одно, це провокація конфлікту і, скажімо так, НАТО на це не піде жодним чином. Почув вас. Китай з 1 вересня введе обмеження на експорт певного виду дронів і низки їхніх компонентів. В цьому відношенні не дуже зрозуміло, для кого ця новина більш погана і на кого вона націлена. Бо росіяни в своїх там вже аналітичних, так би мовити, пабліках, вони починають писати, що насправді це для них дуже критично. Але от хотілося б саме вашу думку почути, бо є певна також інформація, що Китай нам вже давно нічого такого не постачає, і взагалі-то це дуже проблематично щось отримати від Китаю в відношенні оцих і безпілотних систем, і компонентів, які вони збираються. Тобто, виходить, під удар підпадає саме Росія. Ну і Росія, і, ну, удар – це, знаєте, все ж таки вислів досить умовний, тому що перекрити повністю експорт дуже складно, тому що сам Китай зацікавлений у експорті своєї продукції, тому що вона йому просто в таких кількостях не потрібна на внутрішньому ринку споживання. Тому це, знаєте, певною мірою декларативна заява, йдеться про певні обмеження певних категорій товарів, але наскільки це зачепить нас або Російську Федерацію, передбачити дуже складно, адже і в нас, і в росіян існують можливості щодо створення дронів вже навіть за наявних екземплярів на своїх власних потужностях. Ну, давайте згадаємо просто ті ж самі 3D-принтери, які використовуються досить широко для продукування елементів цих дронів. Тобто, фактично, ми можемо зробити ці дрони самі,
для цього нам потрібні мінімальні кошти і відмовитися від китайської продукції взагалі. Тому Китай і так дуже обережно заявляє, з одного боку, це розраховано на зовнішнього споживача з огляду на те, що бачите, ми не хочемо ескалації конфлікту, а з іншого боку, він каже про певні обмеження, що говорить про те, що він фактично не може припинити постачання елементів дронових конструкцій або виробів кінцевих, скажімо так, обом сторонам конфлікту або іншим зацікавленим країнам. Угу. Ви сказали про власні потужності. Я згадав про те, що ми Москву почастішали в плані обстрілів. І як зазначається, що в цих обстрілах можуть брати українські дрони участь, які називаються «Бобер». Ці БПЛА мають дальність польоту 1000 кілометрів. Повідомляється, що в майбутньому «Бобрів» будуть використовувати в набагато більших кількостях, щоб подолати ППО і РЕБ. Тож, давайте по цій темі пройдемо. Дуже цікаво, як же ж вдається використовувати, чи саме ця зброя використовується, по-перше, в нальотах на Москву, яка мета цих нальотів, трошки незрозуміло, який заряд вони несуть і яку ціль вони мають. Ну і 1000 кілометрів – це достатньо таки серйозна дальність польоту. До Кримського моста б можна було б долетіти, як ціль номер один, скажімо. Чи можливо ці польоти на Москву – це така більше як психологічна атака? Ну, жодним чином треба розуміти. Ну, по-перше, давайте скажемо так, ніхто не казав, що були українські дрони. Ну, так. Офіційних повідомлень не було, але якщо ми гіпотетично припустимо, що якась країна або якась політична сила або якесь угрупування вирішило протестувати такі дрони, то виключно з цього погляду на стан справ. Тривога. Так, з цього погляду ми говоримо про те, що пройдіть найвище укриття. Що зараз виробляються такі компоненти, які дозволяють розвивати ці технології і проводити такі, знаєте, тестові удари. Зараз давайте, щоб ми вас все ж таки почули, зараз воно вимкнеться. Бачите, росіяни чують, що ми говоримо про щось важливе і роблять. Отже, для того, щоб закінчити, треба сказати наступне. Скажемо так, гіпотетична сила проводить тестові випробування таких дронів для того, щоб, перш за все, оцінити можливості протиповітряної оборони, власне, Москви, оцінити можливості прольоту над територією Російської Федерації задля нанесення ударів не тільки по Москві, а по інших об'єктах, які можуть становити зацікавленість для цієї гіпотетичної сили. А що стосується Москви, ви знаєте, тут я б звернув увагу на таку дуже цікаву особливість. Два дні поспіль наносяться удари по, ну, фактично, знаковому комплексу Москва-Сіті, в якому розташовані просто десятки і сотні різних компаній, підприємств, навіть урядових установ Російської Федерації. Самі розумієте, що це може призвести до такого каскадної відмови від оренди цих приміщень, і може привести до того, що і ділова активність в російській столиці може бути паралізована або зійти на нівець. Тому, крім, скажімо так, виключно військової, виключно політичної, є ще певна практична мета цього, що для того, щоб вразити в тому числі економічний потенціал Російської Федерації. Звісно, то, що двома-трьома атаками це не обійдеться, потрібно буде все більше і більше, але росіяни мають призвичаєтися, що вони живуть в умовах війни, і ця війна прийшла туди, звідки вона почалася, тобто до Москви. І четвертий елемент, ви знаєте, специфіка Росії полягає в тому, що якщо щось відбувається в регіонах Російської Федерації або на окраїнах Російської Федерації, це не сильно чіпляє ментальність і менталітет російських обивателів, але коли щось відбувається в Москві, це вже свідчення про те, що загроза існує і загроза є великою. Адже, скажімо так, ми ведемо контрбатарейну боротьбу, наносячи постійні удари по території Білгородської області, по території Курської, Брянської областей, відбуваючи зухвалі атаки противника. І це якось ніяк не збуджує інтерес московських обивателів. Але два удари невідомими дронами по столиці Москви викликали такий певний ажіотаж і відповідну реакцію. Тут треба враховувати і цей елемент.
Угу. Почув вас, скажу нашим глядачам, що повітряна тривога, потрібно, ще раз нагадаю, звернути на неї увагу, особливо Дніпропетровська, Полтавські області. Тож не нехтуйте правилами безпеки під час повітряної тривоги. А ми будемо продовжувати і далі говорити. От зараз бачите по карті, в яких саме областях зазначена повітряна тривога, тож, будь ласка, зверніть свою увагу, будьте в безпечному, будь ласка, місці. Ми будемо продовжувати. Тобто, скажімо так, основна ціль саме таке залякування, якщо простими словами. Ну, я б так не сказав. Я б так не сказав, тому що основна ціль, знов-таки, треба розділяти. Ціль військова, про яку ми вже з вами говорили, адже, скажімо так, в певній гіпотетичної країни існують певні задачі по знищенню загрози, в тому числі такої загрози, як нанесення авіаційних і ракетних ударів по території цієї країни. Ну і плюс вплив саме на ментальну складову, на моральний стан противника, що так само є одним із елементів гібридної війни, у стані якої ми з вами перебуваємо. Залякування, ну, знаєте, поки що ми цього не бачимо, тому що немає такої масовості, і залякування перекладається одне – терор. Терор не є, скажімо так, завданням тієї гіпотетичної країни або навіть України. Ми не наносимо удар по цивільному населенню, ми не руйнуємо житло мирних мешканців, а це може статися внаслідок, ну, скажімо так, необережного поводження Російської Федерації своїми засобами протиповітряної оборони. Тому залякування, ну я б такого терміну не використовував, але, скажімо так, вивчення ситуації, практичне задіяння певних ресурсів для удосконалення ударних сил та засобів має місце саме тут. Ну а результати вже можна інтерпретувати так, як кому буде завгодно. Почув вас. Наостанок хотів би поговорити про фронт, дуже важливу ситуацію. Також сьогодні от була бавовна в Криму. Як повідомляється, що база МВФ була саме там і боєкомплекти, база, тобто саме там був удар. Ну, росіяни пишуть, що там трава горить, що там все там випадковість і так далі, і тому подібне. Але ми бачимо, продовжується бавовна. Вони пишуть, що ремонтується і Кримський міст, і ми бачимо Чонгарський міст. Взагалі-то південний напрямок дуже радує оцими підготовчими, скажімо так, якщо так можна сказати, етапами до наступу. Як ви вбачаєте собі всю цю картину? Чи сильно ми порушуємо і логістику ворога, і його рівень можливості витримати наш наступ? Ви знаєте, два моменти, на які я хотів би звернути увагу на сьогодні. Перше, спочатку окупації Криму противник створив на території Криму, ну, власне, виключно потужну військову базу, яка, ну, має просто колосальні ресурси і запаси. Але ця база, якою великою вона не була, вона має мати сталі лінії забезпечення і постачання. І саме тому ми зараз відпрацьовуємо ці два напрямки. А саме, ми руйнуємо ці лінії забезпечення і постачання. Не слід забувати, що основа російської військової логістики – це є залізниці. І саме по ним наносяться удари, зокрема, на Чонгарському напрямку. Ми мінімізуємо можливості використання Кримського мосту. Це призвело до того, що противник відчайдушно намагається зараз відновити необхідні темпи поставок, використовуючи в тому числі десантні кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації. І пароми, звісно. Плюс ми наносимо удари по розвіданих цілях противника, які знаходяться на території окупованого Криму, знов-таки мінімізуючи можливості противника дозабезпечувати дії окупантів на материковій частині Таврії, материковій частини Запорізької, Херсонської і Донецької областей. Таким чином ми проводимо абсолютно свідому операцію, яка має чітко визначені критерії ефективності і напрямки дії. І вона призведе до перемоги наших сил оборони. Це може статися не сьогодні, не завтра, можливо, на це підуть тижні, але перемога буде за нами. 100% ми в це віримо. Пане Сергію, таке питання хвилює, дивлячись на ці знімки Чонгарського мосту, я думаю, ви також бачили фото руйнувань. Як можна класифікувати ту зброю, якою були завдані ці руйнування? Це Storm Shadow? Чи може це щось інше?
Ви знаєте, немає різниці. Ну, цікаво ж дуже, було, це дуже важливо. Я розумію, але, ну, скажімо так, я такі припущення не маю права робити, тому що мене більше цікавить результат, який був досягнутий. І мене, знаєте, більше потішило те, що ми побачили на тих космічних знімках, що поїзд стоїть, ну, в очікуванні відновлення. Тобто ми перерізали або значно послабили саме логістичну можливість противника. А що це було? Чи це були Storm Shadow, чи там ті ж самі ракети Scalp, чи там ще якісь ракети, чи дрони? Воно не має жодного значення. Головне, що ми отримали результат. Яким чином цей результат отриманий? Це вже інша справа. Ну, скажімо так, союзники нас не полишають, вони нам дають зброю, але тут треба звернути увагу ще на одне. Завжди покладатися на союзників ми не маємо права, і тому ми маємо розробляти ці види озброєння, які повністю покриють наші потреби у вирішенні таких нагальних проблем і задач, як прикриття логістики на з Кримського півострова. 100% тільки власне забезпечення дорівнює власна безпека. Тим паче у нас є ця зброя, ми можемо її аналізувати, вивчати, робити певні висновки. Пане Сергію, я вам дякую за ваш час і дякую за цю цікаву бесіду. Буду чекати на вас ще в наших ефірах. Бажаю вам гарного вечора. Все найкраще. Бережімо себе. Так, дякую. До побачення. Сергій Грабський, військовий експерт, долучався до ефіру 24 каналу. Проговорили основні теми, особливо цікаво, дійсно, останнє питання, на яке все ж таки ми не отримали відповідь, чи безпілотники, чи ракета Скальп, чи ракета, чи Шторм Шедоу зробили ось ці перепони росіянам на Чонгарському мосту. Ну що ж, ми будемо і далі все це вивчати, бо в наступній годині у нас також буде військовий експерт, і ми все ж таки будемо намагатися аналізувати, за допомогою якої зброї ми досягаємо успіхів. Це вкрай необхідно. Дійсно, це результат, який приносить саме оцей локальний результат на Чонгарському мосту, де ми робимо росіянам перепони, він приносить результат уже на лінії фронту, бо росіяни не отримують на лінії розмежування необхідного обладнання, припасів і так далі, і тому подібне. Ми вже затронули з паном Сергієм тему влучань, і ось більш детально хочу вам окремо розповісти, і маю змогу також показати, якщо наші режисери допоможуть це зробити, про влучання в Севастополі. Відбуваються там вибухи, могло прилетіти по одній із найбільших баз МВФ Росії, ВМФ Росії. Схоже, що у Криму таки спокійно цього літа не буде. Це 100%. Про нові вибухи в Севастополі почали повідомляти близько 18-ї години у місцевих телеграм-каналах. Тож, у центрі Севастополя якийсь бабах чути було навіть у Балаклаві, з центру Севастополя також видно гриб з диму, йдеться у повідомленні. Також повідомляють про приліт десь у районі Цукрової головки. Згодом стало відомо, що вибух стався десь поруч біля теплоелектростанції. Ну і що ж можна вже сказати? Певні телеграм-канали пишуть, що поблизу Балаклави у бік Ялтинського кільця виїхала бригада пожежників. Зазначають, що в районі цієї Цукрової головки розташовані російські склади. В мережі також пишуть, що приліт трапився поблизу міста Балаклава, де розташована одна з великих баз військово-морського флоту Росії. Ну, звісно, росіяни виправдовуються дуже дивно, недолуго. І по-іншому просто, мабуть, не можуть. Пишуть, що це був наш БПЛА, який вони, звісно ж, успішно збили. І це все спалахнула трава. Ну, ви, до речі, тільки-но бачили, як палає трава з таким великим-великим грибом диму. Ну, у росіян це палає трава. Що ж, ну, пусть палає. Ми будемо тільки раді, якщо саме такий гриб диму буде частішати у росіян, їх боєкомплекти будуть зменшуватися, і нашим збройним силам буде простіше робити свою роботу. Хотів також почати цей ефір з певного такого, знаєте, політичного, хоча політичним цей анекдот не назовеш. Прес-секретар МЗС Марія Захарова вважає, що атаки БПЛА на Москва-Сіті, про які ми от тільки-но з вами говорили, і теракт у Нью-Йорку 11 вересня 2001 року – це схожі події.
вона сказала. Ну, коментарі зайві, навіть Пісков сказав, що вони так не думають. Він кинувся відхрещуватись від її слів, сказав, що Кремль не бачить жодних аналогій між цими подіями. Але, до речі, за фактом атаки безпілотників на вежі Москва-Сіті завели кримінальну справу за статтею «Все ж таки теракт». Ну, знаєте, це, мабуть, той випадок, коли пропаганда йде швидшими темпами. Знаєте, їм сказали робити, і вони просто роблять. Без певних, знаєте, таких моментів корекції цієї пропаганди, векторів того, куди націлена саме інформаційна атака. Ну і, вочевидь, оце Захарова і Пісков, це, знаєте, як велика собака і маленька собака. І маленька собака вже починає бігти там впереді вітра на 3 метри і починає там сама розганяти певну зраду і в можливості отримати трошки корму починає говорити те, що говорити не потрібно. І, звісно ж, собака побільше, Пісков, почне говорити «ні-ні-ні, хватить гавкать, ми так не думаємо». Ну, хто у них відповідає за інформаційну пропаганду? Кажуть, що Путін, коли він спускає цю методичку, ну, ми бачимо, що, мабуть, Пісков теж певним чином приймає участь. Але дуже цікаво, що він оцей сам факт заперечив. Тобто, бачите, їм було дуже важливо заперечити цей факт і не порівнювати ці моменти. Чому? Будемо аналізувати в тому числі. Ну і продовження цього анекдоту політичного, назвемо це так, продовжимо наступним чином. Росія проведе саміт із талібами. А знаєте, про що вони там будуть говорити? Вони будуть говорити, як боротися з тероризмом. Представники терористичного руху «Талібан», який контролює Афганістан, 29 вересня вирушать на форум до Казані. На форумі ці дві сверхдержави будуть розбиратись з тероризмом. Терористи приїхали до терористів, цікаво. До речі, добівочка цього геополітичного анекдоту – це те, що «Талібан» все ж таки заборонений в Росії. Рішенням Верховного суду РФ 2003 року визнано терористичною організацією і заборонено на території Росії. Вочевидь, як ми всі знаємо, закони в Росії працюють аби як, і ми бачимо, що навіть при діючій законній забороні цієї організації, це все не заважає росіянам запросити до себе цю терористичну організацію, яку вони заборонили в 2003 році, і будуть з ними обговорювати, як все ж таки долати тероризм. Клас, молодці. Так тримати, хочеться сказати. Ми бачимо, як Росія продовжує знаходити друзів, партнерів, скрепних, однокорінних людей з принципами і віросповідання, і, можливо, історичними принципами. Ну, це Ірак, Талібан, африканські країни. Так тримати. До речі, те, що Путін каже, що у них все по плану і їх пропаганда, люди певним чином в Росії не згодні з цим, бо за останню добу відбулося більше як 12 підпалів військкоматів на болоті. В Улан-Удэ підпалила черговий військкомат. Давайте подивимося, як це було. Прекрасні кадри. Вони продовжаться. Продовжаться тим, що я вам розкажу наступну новину, яка все ж таки стосується тих же підпалів, але досить цікаво. З'явилося відео затримання вчительки російської мови, яка збиралася підпалити військкомат у Феодосії. Зараз ви бачите на своїх екранах кадри затримання цієї жінки. 51-річна жінка напередодні близько 7 вечора прийшла до комісаріату Феодосії і кинула в будівлю коктейль Молотова. Пляшка не долетіла і розбилася на асфальті, полум'я спалахнуло і майже відразу згасло на військкомат. Вогонь не перекинувся, ніхто не постраждав, на жаль. Жінку затримали співробітники військкомату. Звісно, нам дуже приємно бачити такі кадри, приємно бачити, ну, певним чином, мабуть, волевиявлення цих людей, їх ставлення до
Путіна, до його дій, до всієї цієї влади терористичної. Але ну хотілося б порадити робити це більш правильним чином. Ви знаєте, що можна вийти на певні канали зв'язку з Україною, і якщо ви хочете допомагати нам, то допомагайте. Будь ласка, робіть це. Це все реально. А кинути просто от пляшку з керосином чи якоюсь сумішю до військкомату, щоб вас затримали через 3 секунди, ну, можливо, не дуже розумно, але все ж таки, це теж певна позиція, але я б все ж таки радив, якщо хочете співпрацювати, співпрацюйте з нашими Збройними силами, з Службою безпеки України, виходьте, намагайтесь зробити ці контакти і допомагайте нам пришвидшувати перемогу, і щоб ми якомога швидше прийшли і звільнили Крим від окупації. Щодо того, що росіяни роблять в тій же Феодосії, також є новина. Вони списують майно. Окупанти готуються повністю розграбувати суднобудівний завод у Феодосії. Давайте більш детально про це. Російські окупанти продовжують грабувати суднобудівний завод «Море» у тимчасово підконтрольній Феодосії на території захопленого Криму. 30 липня керівник об'єднаного суднобудівної компанії Олексій Рахманов провів на підприємстві нараду з окупаційними маріонетками щодо подальшого списання майна і припинення існування заводу. Про це повідомило у Центрі національного супротиву. З 2014 року підприємство з нього звільнило 60% працівників. Завантаженість заводу не перевищувала 20%, а більшість майна вже списана окупаційним керівництвом. Зазначається, що завод перебуває в процесі банкрутства з 2021 року. Попри все це, пропагандисти не припиняють волати про покращення, які вони несуть на окуповані і захоплені землі. Нагадаю, що раніше також повідомляли, що російські загарбники у тимчасово окупованому Сімферополі віроломно грабують та руйнують Кафедральний собор Православної Церкви України. Ми бачимо все в умовах 21 століття, коли є зв'язок, коли є можливість фіксувати ваші порушення. Все це видно. І всім людям це видно. Кожен має робити висновки, а всі ці факти, вони документуються. Ну, і ці грабунки і списання, вони ж теж говорять про те, що росіяни не планують там залишатися. А от про те, що саме буде відбуватися з Кримом, ми поговоримо в наступній годині, точніше вже в цій годині о 20-й хвилині, о 20:20. Долучайтеся.